Там лучший? Ну дай тільки з пилюкою. Ну, от такий контраст, і гльот, і терен. Красота. Да, вкусний. Ще й красивий, а ти ще в оранжевому красному одіянні. Ку-ку. Нема тут більше там терена? О, там вон терен. Цілася галявинка. А що то за що це за дерево таке? Бачу, воно біле здаліка. Ось да. Я не знаю, як називається. Воно такі от є. Як облітіха. Ну не облітіха, як олівки. Олівки, що то я не знаю. Я дивилась, там є один канал на ютуб-каналі. Живуть молода сім'я. Це так вони коровками там займаються. І в них ось такі повно. А, бач, є якісь олівочки. Колючки, да, да, ну олівочки, я ну, не знаю предназначення. От вони. Вот в руки. Да. У мене обсипалось. Вот в руки вони олівочки. Зараз. Ось так зверху візьми донизу. Вот вони світленькі. Ой, я їх теж їла, вони вкусні. Як вкусні? Їх можна кушати? Дай мені, да. Ну, візьми тут одна косточка. Да, вона. У мене візьми в руки. А, ну да. Я не знаю, що тут можна кушати. Тут скоро. Воно знаєш, на що похоже? Як нам. Грушу, якусь як сухофруктову грушу. Ну тут така косточка. Ну, руки да. У нас вже грязні. От роботи, вибачайте. Ні, оцих ягод. А воно дуже сладке, взагалі-то. А воно дуже, дуже сладке. Ну, шиповник ще твердий. Шиповник ще твердий, він, шиповник хорошо, коли він, воно тут є м'яккаватий, от м'який. Я знаю, ми були... От ще дітки. Язик коле потом. Да, ми брали оце шиповник отак і сімечки. Ну сімечки вони сильно от щекочуться ворса. Вибирали його і прямо от це саме, ну як шкурочку кушали. Вкусно. От ми раніше, дітки, от це кушали. А зараз що? Чіпси, шміпси? От ти туди далі йдеш? Хоч фотосесію? Коли б ти ще, де б ти потішилася? Отак, кстати, класно, там станеш, я тебе сфотографірую. Так, да, було б класно. Нема листочків. Отак. Зараз би я в будь-яках по в будь-яках за ти поняла. Отаке мама маленьке козенятко. Дітство у нас ще грає. Та правильно, всі ми діти, поки батьки живі, всі ми діти. Так, да, а в нас ще є от що. Ой, полин. Моя любима рослинка! Ой, аж сюди мені чути. Ой, як я люблю цю рослинку. Я її обожнюю. А ще обожнюють мої курочки і мої кролики, які чуть-чуть у нас залишилися ще в хазяйстві. Це полин. Ой, не три, я вже аж не можу. Ой, красота! Люблю я полинки. Ну що, підемо ще подивимося, який там у нас терен. Ну пошли. О, там ще жовта, мабуть, оберкоса залишилася. О, дві, які дві красиві. Так, да, це оберкоска, значить, справа теж. Куди ти там забрела вже? Так ми ж там були. Це тільки з другої сторони, мабуть. Ой. Тут бугри. Все, вийду. Ой, на поле. Опа. Ну ладно, я пасуся, а ти?
Кажу, ладно, я пасуся, а ти? Щас йду. Тут або в телефон дивися, або під ноги. Да? А тут і все, і шиповник, і... Да, бо там треба лізти. А есть зрители моего канала, если вы знаете, что такое ягода катерин, можете написать, для чего применение. Хотя я могу тоже погуглить, посмотреть, для чего применение. Google в помощь. Да, Google в помощь. Ну, я, наверное, выберу свободное время и приеду. Тут прямо сочный вин, как вишенька. Вкуснятина. Ладно, не буду много есть. Мне встав. Ой, красиво на зеленому фоні. Дорогі друзі, ви бачите зараз Хитрук Єлену, власника ютуб-канала Хитручкин двор. І самого Хитручкиного двора. І самого Хитручкиного двора. І опять у нас мотоцикл остався з ключом. Думаю, тут ніхто його не забере. Зайці тут теж бігають. Лисички є, ось такі хитренькі лисички, дві які лисички. Ми забіжали сюди. Ну що хочу вам сказати? Хорошого всім настроєння. Осінь, кажуть, що время депресії, все остального неправда. Неправда. Робіть собі настроєння, робіть друг другу настроєння. Осінь така красива, що чого тут грустить, унивать. Які депресії? Все. Вийшов в природу і така красота, що господі. Стільки цвітів: жовтий, красний, синій, зелений, коричневий. І от покажи, он промінчики сонечка прям б'ють на ту посадочку. Зараз. Глянь, які красиві. Да, красиво. Всім пока. Всем. Я вас всіх люблю, цілую і крепко обнімаю. З вами я, Єлена. И Хитрук Ольга. До новых встреч. Всем пока-пока. Красивое небо, да, давай? Прям такие хмаринки. Да, какие могут быть депрессии? Помимо, хоть вот трошки засветлено, но все равно пробивается сквозь эти тучки и классно. Да, так прям видно на ту посадку. Какие могут быть депрессии? Подивіться, зайдите на YouTube канал Хитручкин двор. Подивіться. Буде все прекрасно. Якщо ви живете, наприклад, в мегаполісах, є парки, сквери. До природи, да. Там озера якісь, ідіть покорміть там уточек, лебедей, в зоопарк підіть. Ну, як говорите, ви зайняті, треба на це время. Ну що, сидіть вдома, депреснічать, дивіться телевізор, дивіться ті довбані серіали, кому вони треба? Николаївна, скільки у тебе женихів? Да? Боже, боже. Щось наче не одного путевого, всі такі маленькі. Озеро пішка такого большого причепля. Да, а це такі цветочки маленькі. Інформативне дуже. Інформативне, як чоловік самовольно порти природу. Ви бачите, яка природа красива? У нас спокійна сама по собі, да? Красива. Ну як чоловік просто портить цю природу? І потім знімає з себе обов'язки і говорить, це не я, це государство наше винне. Он, бачите, остається за секретом ця тема. Це не я. Ну це, що там той виноватий, але тільки не я. Закриваємо.